У столиці на Жулянському мосту причиною ДТП став літак Ан-28. Крила того за допомогою буксира перевозили з аеродрому Чайка у музей авіації на території аеропорту у Жулянах. За словами свідків, водій «Шкоди» задивився на літак і зіштовхнувся з джипом. Постраждалих немає, але автоінспектори з'ясовують, чи не винні в аварії буксирувальники літального апарату.